всім пробав, а той різні були, всі слова вже сказав, і я не хотів повторити когось із них. Віри свої вам буду завжди маленький, і як тільки поклич, я біжу скоренько, тому я її написав всі слова, як міг. Став дорослим, і ще минув 43-я осінь, як я побачив наші рани. Я, Боже, трохи пізно став і розумів, і не щось дарував, а те народження квітів. І був не щасливий, коли я тижнями її не дзвонив. Все про внучку видай, я з радості плачу, що маю живі батьки. Мама, а може я тебе сам набив, і ми на кухні не одну годину собі на лісі тебе поносили. Цілюй маму. Мамині привіт, буде приходити на пироги. Кожну неділю, ніде всі неділі.